Бажання присвятити життя служінню Богові виникло в дитинстві, пригадує Даниїл Тарнавський. Література, яка мені попадала в дитячому віці, вона в більшості була духовною літературою, і мені це дуже було цікаво. Ось, і, власне, своє життя в подальшому пов'язати із духовним, все ж таки було тверде переконання в мене в цьому. До призначення Даниїл Тарнавський не розумів, хто такий військовий капелан. У 2018 році мене було прийнято в клір Хмельницької єпархії Української православної церкви, тоді ще Київського патріархату. І коли я звернувся до владики, владику, мені би, можливо, я ви якусь парафію уділили, на що владика відповів: отець архімандрит, в мене є для вас особливе місце служіння, ви будете військовим священником. Капелан для військового – це товариш, психолог і священник. Для військових дуже є важливим те, що біля них є військовий священник, в плані того, що вони відчувають якусь певну духовну захищеність. І навіть якщо є якісь певні проблемні питання в плані духовного життя, чи, можливо, не завжди все гаразд вдома, для нього це є і товариш, і психолог, і священник. Для мене особливо важливим є те, щоб від мене військовий вийшов, і він мав певне духовне задоволення, щоб він вийшов від мене заспокоєний, тому що це тоді буде залогом його доброго виконання, власне, його військових обов'язків. За словами капелана, молитва діє на військового благотворно. Військові мені казали, що, отче, ми не ходимо щонеділі на богослужіння, але коли ми йдемо зранку і відчуваємо, що лунає молитва, для нас це є певне заспокоєння, ми відчуваємо душевний спокій. Найважче хоронити людей, яких знав особисто, каже капелан Даниїл Тарнавський. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.